Заступили на позицію ми 1 квітня, заступали ми в 4. Ну, день проходив, в принципі, як завжди, так. Постійні обстріли мінометні. А в Бахмуті дуже сильна забудова, так, між будинками мала відстань. І ворог вночі зайшов в сусідні будинки і, по суті, нас оточив за ніч. А зранку почався бій. Бій був дуже важкий. І я прийняв рішення вилізти на дах, щоб кинути декілька гранат в їхню сторону. Ну, рішення було таке імпульсивне. Також один з ворогів заліз нам в будинок знизу. Хлопці, які знаходились на першому поверсі, вони його ліквідували, але він зміг кинути декілька гранат, від яких цей будинок завалився. І нам довелося вже з колегою, з персиком, через дах спускатися.